Театри нашого міста включилися в боротьбу за головну театральну нагороду Дніпропетровщини – Січеславна. Традиційно свої роботи представили три криворізькі театри. Академія руху у неділю запропонувала журі оцінити власне бачення Семюела Бекета. Актуальність заключається, прежде всего, в тому, що він обращає своє внимание на чоловіка. Вот это самая главная проблема. Его быт, социальная необустроенность, этот крах надежд и так далее. Тем не менее, а он ставит главную сверхзадачу – верить в то, что должно быть хорошо. Програма перебування журі в Кривому Розі вкрай насичена, але й цікава. Далі на них очікував театр драми та музичної комедії імені Шевченка та дві вистави «Моя чарівна леді» та «Король лір». Мы считаем, что за последний сезон это два наших, одни из лучших спектаклей, поэтому хотели бы, чтобы не только зрители, но и театральные критики оценили нашу работу. Представили свою роботу і криворізькі лялькарі. Разом з маленькими глядачами журі оцінювало виставу «Теремок. Щаслива хата». Коли всі разом, то перетворюється страх на мильні бульбашки. І в фіналі вистави ляльки якби зменшуються, страх зменшується. Це дитяча вистава, просто це якби підтекст цієї п'єси. І не всі це, можливо, розуміють, але мене, як режисера і акторів, якраз ця думка гріла. Працював з режисером плотною. Ну, він мені пропонує своє видіння, я йому своє. Тандем режиссера, композитора – это всегда хорошо, как и с художниками, и остальными людьми, актерами. Кривим Рогом і завершилася театральна епопея «Січеславна-2016». На сцені Театру Академії Руху були представлені дві вистави Дніпропетровського театрально-художнього коледжу. Для мене важливо, щоб театр був сучасним, щоб до нього ходив глядач і отримував те, що відгукується в його серці. Оце для мене дуже важливо. Може бути яка завгодна п'єса, класична, сучасна, але щоб був оцей імпульс, який дає театр, і, як то кажуть, комунікативний момент. Тепер справа за малим – визначити кращих з кращих. Урочиста церемонія нагородження переможців відбудеться 16 травня в Дніпропетровському обласному академічному молодіжному театрі.